Я житель села Плесківці, прийшов, хочу отримати консультацію юридичну. Так як є тут сьогодні медики, хочу заодно і провіритися, так як в такому віці, що треба, вже є, то голова крутиться, то коліно болить. 66-річний Іван Собчак прийшов до місцевого клубу філії. Тут працюють бригади Тернопільського територіального центру та Червоного Хреста. До них звернулася і 76-річна Стефанія Шаліхевич. Я прийшла перевірити своє здоров'я, тому що до міста нам далеко, і я знаю, і там так само очереді, і все. А тут, я думаю, що все скоріше буде, легше буде. Ми віддалені від того, а поїхати до міста не кожен зможе. Отримав медичну консультацію 70-річний Дмитро Кіналь. Я дуже здивований, що в нас є такі послуги дуже гарні, і медицина, і перукарня, все. Люди прийшли, бачу, багато людей зійшлося, тому що в нас такого, напевно, давно не було. Такі виїзні бригади у Тернопільській громаді працюють вперше. Вони безкоштовно надають юридичні та медичні консультації. Також послуги перукаря, розповіла заступниця директора міського територіального центру Олеся Фелик. Такий проект у нас започаткований вперше. Він спрямований на допомогу людям, які проживають віддалено від міста в селах громади, для людей похилого віку, для осіб з інвалідністю. Директорка Тернопільського міського територіального центру Ірина Семенишин каже, з людьми також спілкується соціальний працівник. Соціальний працівник, який збере усі потреби, які виникають в людей вже похилого віку, осіб з інвалідністю, з якими вони не можуть самостійно вирішити. І ми в майбутньому постараємося допомогти у вирішенні їхніх потреб. Загалом планують відвідати 10 сіл Тернопільської громади, розповіла Ірина Семенишин. Анастасія Кисіль, Андрій Міць, Суспільне новини, Тернопільщина.